На 9-му каналі «Час місцевих новин». Мої вітання. Про головні події на теренах Дніпропетровщини розповідатиму я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Патрульних Дніпра звинувачують у вбивстві затриманого чоловіка. Дочекайтесь подробиць. 350 тисяч гривень на допомогу пожежним Чорнобиля. Порушення карантину у храмі, погрози Філатова та фрагмент боєприпасу. Який зв'язок мають ці події у Дніпрі? Маски, ми вас знаємо. Огляд найвідоміших масок в історії та розіграш захисного аксесуару від бренду «Гаєва». Суттєвий приріст інфікованих. За останню добу в Україні зафіксували 392 нові випадки. Загальна кількість хворих – більше 3,5 тисяч. У світі цифра наближається до 2 мільйонів. Я додам, що дані можуть швидко змінюватися. В огляді актуальна інформація на другу половину дня 15 квітня. Детальніше розкаже Станіслав Пивонос. Станом на 15 квітня, за даними Центру громадського здоров'я, в Україні зафіксували 3764 випадки COVID-19. З них 143 пацієнти одужали, 108 померли. Хоч МОЗ України початок піку пандемії коронавірусу прогнозує на 17 квітня, за останню добу кількість хворих суттєво зросла – плюс 392 особи. На Дніпропетровщині загалом 74 інфіковані. В Дніпрі зареєстровано 15 випадків, 5 уже пацієнтів одужало, Кривий Ріг – 8, 2 одужало. Лідирує у нас Першотравенськ – 27, Новомосковськ – 4, Нікополь – 1 вже одужав, Петропавлівка – 2, це наш цей випадок, який пов'язаний з медичним працівником, в тому числі дитина з цієї сім'ї теж вже підтверджено лабораторну COVID-19, Павлоград – 7, Павлоградський район – 1, Синельниково – 1 випадок. У Дніпрі помер 65-річний чоловік з коронавірусом. Він знаходився на лікуванні у Дніпровській міській лікарні номер 21. У пацієнта розпочався тромбоз лівої кінцівки. Хворого у вкрай тяжкому стані перевели до міської лікарні номер 16, і там його вже прооперували. На жаль, врятувати чоловіка не вдалося. Причину смерті покаже розтин, кажуть медики. З 14 квітня продуктові ринки знову на карантині. Головний санлікар України Віктор Ляшко скасував власну постанову, яка дозволяла продовольчим ринкам працювати. Мовляв, щоб українці мали доступ до більш дешевих продуктів, ніж у магазинах. Проте лише за умови дотримання жорстких санітарно-епідемічних умов. Факти, які були виявлені впродовж дії цієї постанови і зловживання органами місцевого самоврядування, коли вони повідкривали ринки в антисанітарних умовах, хоча там чітко було прописано, коли ми можемо відкривати, як керівництво ринку повинно забезпечити як відвідувачів, так і працівників ринку засобами індивідуального захисту, ми маємо шалені порушення. У світі за останню добу виявили 74 тисячі нових випадків інфікування, найбільше в Америці – 27 тисяч. Загалом, станом на 15 квітня, кількість хворих на коронавірус наближається до 2 мільйонів. Із них більше 125 тисяч загинули і майже 500 тисяч одужали. В п'ятірку лідерів антирейтингу пандемії потрапили Сполучені Штати – 600 тисяч хворих, Іспанія – майже 175 тисяч, потім Італія – 160, за нею Німеччина – 130, стільки ж і у Франції. І перша перемога. Гренландія подолала коронавірус. Усі хворі на COVID-19 вже одужали. Їх було 11. З 4 квітня нових випадків інфікування не виявили. Якщо ситуація не погіршиться, влада острова поступово зніматиме карантинні обмеження. Конфлікт міської влади з церквою. Вербної неділі в храмі на житловому масиві Тополя проводили обряд причастя. Захід провели попри карантинні заборони. Міський голова Дніпра пригрозив, що міська влада вдасться до радикальних заходів, щоб не допустити небезпечного масового святкування Великодня в церквах. І після погроз біля храму, де проводили заборонений обряд, знайшли вибухонебезпечний пристрій Другої світової війни. Співпадіння чи провокація? Розбиралися журналісти 9-го каналу. На вербну неділю, попри всі заборони держави щодо масових заходів на період карантину, священнослужитель Свято-Пантелеймонівського храму на житловому масиві Тополя проводив обряд причастя. Батюшка зібрав навколо себе групу вірян і, як стверджують очевидці, частував їх з однієї ложки.
На цей випадок різко відреагував міський голова Борис Філатов. Пообіцяв вдатися до радикальних заходів, якщо віряни порушать режим карантину і на Великдень. Зокрема, виключити воду та світло, закласти бетонними блоками двері храму і перекопати дороги. Окрім штрафів від поліції та кримінальних справ, ви отримаєте весь комплекс заходів від міської влади, відкатаних на наливайках і пунктах металоприйому. Хочете сидіти без води і світла із закладеними дверима і перекопаними дорогами? Ми вам це забезпечимо. Тож чекайте скасування земельних документів і будь-яких дозволів на реконструкцію. Згодом біля воріт Свято-Пантелеймонівського храму комунальники розпочали ремонт. Рили траншею і натрапили на фрагмент снаряду часів Другої світової. Таке співпадіння заступник міського голови коментує наступним чином. Прежде всего, як я і говорив, це, скоріше всього, було Божє проведення. Ви бачите, в результаті проведення земляних робіт був обнаружен снаряд Второї мирової війни, який мав представляти опасність для окружаючих. Временні роботи, прийнято рішення було временно приостановити. Потім, як пройдуть всі церковні праздники, я думаю, к роботі ми приступимо. На місце прибули рятувальники та ліквідували загрозу. На даному місці групи піротехнічних робіт було проведено розвідка для того, щоб не допустити наявності ще додаткових боєприпасів. Якщо в подальшому буде поблизу в других місцях виявлено, група піротехнічних робіт буде далі буде відпрацьовувати і вивозити на знищення виявлені боєприпаси. Натомість віряни іншої думки. Ситуація зі снарядом і порушення санітарних умов – це сплановані провокації міської влади проти церкви. Все это переврано, все это абсолютно извращено. У нас соблюдался карантинный режим, у нас лжица дезинфицировалась. И все об этом знают, причастники, которые... Видео было снято специально с такого ракурса, чтобы этого процесса дезинфекции не было видно. Это была четко и спланированная, хорошо спланированная акция, которая была заказана мэром города. И сейчас, в данный момент, вы видите, у нас вчера вечером подъехала техника после поста Бориса Филатова, которую он разместил у себя на странички в Facebook, где было написано, что этот кретин с Тополя дождется. Это так он выразился о нашем священнослужителе. Як зазначають дніпровські правоохоронці, через недотримання правил карантину на священнослужителя Свято-Пантелеймонівського храму склали адмінпротокол. Стас Коновалов, новини 9 каналу. Великодня альтернатива у Солоному. У зв'язку з карантином місцевий священник Православної церкви України отець Микола Марчук закликав вірян не приходити до храму на Великоднє богослужіння. Натомість дивитися онлайн-трансляцію вдома. Проте пасхальні кошики все одно будуть освячені. Священнослужитель запропонував мешканцям Солоного виставити кошики за подвір'я у визначений для кожної вулиці час. Графік опублікували на Facebook-сторінці храму. Зранку та до пізнього вечора священник буде освячувати великодні кошики біля кожного двору. Вважайте на те, що відбувається, бо ми вже маємо сумний приклад Києво-Печерської лаври, де самовпевненість привела до тяжких наслідків. Тож, святкуючи свято, дотримуйтесь всіх тих санітарно-епідемічних норм, які зараз введені. То жителі Солоного і тих сіл, які парафії, які я обслуговую, будуть мати можливість, виставивши свої пасхальні кошики біля дворів, дочекатись, коли священник буде проїжджати чи проходити біля їхнього двору і їх освятити. Освятити всі паски ще до того, як придбають клієнти, вирішили у соціальній пекарні «Мама перша». До пекарні, яка розташована в Орлівщині, запрошують священника, який освячує щойно спечені великодні паски. Кажуть, усе для того, щоб люди якомога менше виходили з дому під час карантину. Вчора спекли, сьогодні освятив і сьогодні закази замовлення поїхали Україною. Пакуємо і новою поштою відправляємо. І багато замовлень, які від пекарні саме додому до людей. Додержуємося того, що не потрібно зараз нікуди йти. Як би ти не вірив, по-перше, інших людей наражати на небезпеку заразитися. По-друге, просто і самі в ризику будуть. Нагадаю, що всі кошти, виручені за продукцію соціальної пекарні, йдуть на зарплатню жінок, які там працюють. Це мами, які опинилися у складних обставинах, і це їхній єдиний заробіток.
Отже, заходьте на сторінку пекарні «Мама перша», замовляйте паски, тістечка або печиво, смакуйте і водночас робіть добру справу. Патрульні Дніпра опинилися в центрі скандалу. Їх звинувачують у вбивстві затриманого чоловіка. Інцидент, в якому за загадкових обставин у службовій машині загинув 33-річний містянин, стався напередодні ввечері. Родичі померлого твердять, працівники поліції спочатку знущалися над прикутим кайданками чоловіком, а потім задушили. Що ж насправді сталося? В ситуації розбиралися наші журналісти. Пригнічена горем жінка не стримує емоції. Переконує, на її очах правоохоронці вбили 33-річного сина Миколу. Просто тупо поліцейські задушили мого сина в цій машині. За півгодини до цього пані Ірина сама і викликала поліцію, бо, виявляється, п'яний нащадок влаштував чергову бійку із 61-річним батьком. Цього разу металевим прутом розсік пенсіонерові голову. Після цього нетверезий сімейний тиран пообіцяв убити родичів і вибіг із хати. Ми визвали поліцію, щоб він не розорявся. Приїхали дві машини, а він гуляв в садочку. Вони за ним побігли до сусіда, побили його в огороді в сусіда, потім притащили його сюди, в машину посадили. За версією патрульних, яку оприлюднили на офіційній сторінці поліції Дніпра у Фейсбук, вони застосували до чоловіка кайданки, а самі почали опитувати очевидців про ситуацію, яка виникла. Незабаром інспектори помітили, що затриманий не реагує на питання і перебуває в непритомному стані. Патрульні одразу розпочали надавати йому першу домедичну допомогу і покликали лікарів швидкої. Втім, усі зусилля були марними. Затриманий помер. Та от родичі загиблого розповідають геть інше. Мовляв, поліцейські спочатку знущалися над чоловіком, а потім жартома задушили. Відкриють, закриють вікно. І воздуха не давали йому. Тупо отак. Іграються, сидять в машині, сміються. Я підходжу, кажу, дайте йому воздуху. Я ж не пригаю, встань з нього, що ти в ньому пригаєш. А він, не знаю, минут 10 по ньому пригав. Кажу, чого ти по ньому пригаєш? Кажу, він на журчиках, він тобі нічого не зробить. Вони ще сміялися, кажуть, як ми його задушимо, потім те саме, ми вам скажемо. Та от патрульні такі звинувачення в свій бік категорично відкидають. Мовляв, слід дочекатися результатів розтину. Якщо люди винні, і буде доказано, що вони нанесли тілесні, душили і так далі, їх осудять. Якщо ж причина смерті – тромб, інсульт або ще якісь речі, то це вина не поліції, поймите. Тим часом, за фактом загадкової смерті, яка сталася в салоні службового автомобіля, в Державному бюро розслідувань уже відкрили кримінальне провадження. Працівникам поліції закидають перевищення влади або службових повноважень, що спричинили тяжкі наслідки. Процесуальне керівництво досудовим розслідуванням здійснює прокуратура Дніпропетровської області. Слідчі ДБР встановлюють всі обставини цієї пригоди, встановлюються свідки очевидців події, також назначений ряд спеціальних експертиз. Якщо патрульних визнають винними в смерті затриманого чоловіка, їм загрожуватиме від 7 до 10 років позбавлення волі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу. На Дніпропетровщині відбулися кадрові ротації. Напередодні колективу обласної прокуратури представили нового очільника. Ним став старший радник юстиції Олександр Панченко. В органах прокуратури він працює з 2001 року. Остання займана посада – керівник Павлоградської місцевої прокуратури. І маємо нову інформацію з приводу пересування вулицями. Раніше голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко повідомив, що виходити на вулицю не можна буде з обіду суботи, 18 квітня, до 6 ранку понеділка. Така новина викликала хвилю обговорення у соцмережах. Тепер маємо пояснення, тому далі пряма мова. Вводяться дополнительні обмеження, в частності перевозок, спеціальних регулярних, які організовані в місті Дніпрі. Що це касається? Що це означає? Що з
13:00 суботи, 18 числа, до 6:00 понедельника, чтобы воспользоваться специальными регулярными перевозками, человеку будет недостаточно иметь специального пропуска и, соответственно, документа, удостоверяющего личность. Он должен будет иметь еще один специальный документ. Этот документ выглядит вот таким вот образом, то есть он будет формата А5. Это справка. Она информирует водителя, ну и, соответственно, или кондуктора, кто будет проверяющего, о том, что этот человек направляется непосредственно в это время на работу и с работы. Дальше эта справка теряет смысл, и снова же перевозки восстанавливаются, как мы уже привыкли, согласно спецбилетам и, соответственно, документу, удостоверяющей личности. То есть эти методы направлены снова же для удержания большинства людей в карантинных условиях. Із пожежею у зоні відчуження рятувальники боролися протягом 10 діб. Відкритого вогню наразі вже немає, проте потрібно кілька днів, аби загасити тління. Тим часом волонтери зібрали близько 350 тисяч гривень на допомогу пожежним. На ці кошти закуплять налобні ліхтарі, оприскувачі, респіратори, спальні мішки. Нагадаємо, пожежа у зоні відчуження в Чорнобилі почалася 4 квітня. На другий день загальна площа, що була охоплена вогнем, становила сотню гектарів. До гасіння залучили понад 500 людей та 120 одиниць техніки, у тому числі 2 гвинтокрили. 14 квітня пожежу вдалося загасити. Рятувальники кажуть, дуже допоміг дощ. Радіаційний фон у зоні зберігається в нормі. Поблизу 2 осередків пожежі поліція затримала паліїв. Тривають слідчі дії. Один із зловмисників підпалив траву, що спричинило знищення 5 гектарів лісу. Ситуація доволі емоціональна, пожежники теж на пределі, волонтери, які там фігачать, вони там теж на пределі, і на слізах і такого плану, тому що сил нету. 10-й день, условия ужасні. Тут працюють кілька волонтерів. Ми, виходить, знаходимося прямо здесь, ми в ближайшее время поїдемо в зону відчуження. Поки що ми допомагаємо розбирати всякі товари, грузи, все, що привозиться. Около, по-моему, 5-10 разных, не организаций, там групп, которые помогают подвозить сюда товары. Не товары, как называется, там не средства помощи. Ну, в общем, вода, еда, кто на что мог, на что гораздо. Всеукраїнський карантин продовжується, робота судів не припиняється. За словами заступника голови 3-го апеляційного адміністративного суду Дніпра Андрія Суховарова, для мінімізації ризику інфікування впровадили певні заходи. На вході проводять температурний скринінг, обов'язкові засоби особистого захисту, рукавички та маски, кількість осіб на засіданні та кількість самих засідань на день скоротили до мінімуму. А розгляд деяких справ відкладають до закінчення карантину. Ті ж адмінсправи, в яких сторони на переносі не згодні, розглядають у письмовому вигляді. За наявними документами або ж за допомогою відеоконференц-зв'язку. Для цього треба зробити декілька кроків. Перший такий крок – це відвідати сайт, який називається «Судова влада». На цьому сайті натиснути посилання на значок «Участь у відеоконференції». І обов'язково треба зареєструватися у робочому кабінеті за допомогою електронного цифрового підпису. Він видається або органами податкової інспекції, або такий цифровий підпис можна оформити, ну, наприклад, онлайн за допомогою сервісу «Приват24». Для того, щоб суд призначив таку справу в режимі відеоконференції, обов'язково має бути заява із хоча б згода іншої сторони. Якщо такої заяви немає від іншої сторони, то суд позбавлений можливості призначати справу в режимі відеоконференції, оскільки це порушить прав іншої сторони. Андрій Суховаров зазначив, подавати документи та заяви до суду особисто можна. Втім, все ж радить користуватися дистанційними варіантами. По-перше, документи можна відправити поштою.
По-друге, документи можна відправити засобами електронного зв'язку. На сьогоднішній день всі ці дані є на сайті, офіційному сайті і Дніпропетровського окружного адміністративного суду, і 3-го апеляційного адміністративного суду. Поступити в перший клас онлайн. Дніпровські школи почали дистанційно приймати документи для зарахування першачків. Відповідну рекомендацію напередодні надіслало Міністерство освіти і науки. Через карантин можуть переносити і терміни подачі документів тим, хто вперше йде до школи. За словами дніпровських освітян, на майбутніх першачків карантинні заходи не вплинуть. Дати зарахування не міняли. Так, з 1 квітня приймають документи онлайн. Комплект документів і довідок, кажуть, потрібен стандартний – паспорти батьків, свідоцтво народження, медична справка та інше. Батьки повинні зайти на портал School.iso, перейти на сторіночку зарахування до закладів загальної середньої освіти, відшукати свій заклад і заповнити заяву і всі ті анкетні дані, які там вимагають. Також можна надавати документи на електронні адреси закладів. Працівники закладу освіти відпрацьовують надані документи, складають список. Прийом оригіналів документів буде здійснений після припинення карантину упродовж місяця. Вийти з дому без медичної маски в часи пандемії справді небезпечно. Можна щонайменше отримати штраф. Але зараз це не лише захист. Віднедавна це ще й постійний елемент гардероба, і він активно входить у культуру. Чи ні? Не перемикайтесь, одразу після прогнозу погоди розкажемо про маски в історії та мистецтві. Найяскравіші з них зібрав докупи наш журналіст Станіслав Пиванос. А наприкінці сюжету на вас чекає приємний сюрприз. Час основного блоку новин вичерпано. Передаю слово синоптику Еду. Він уважно вивчав погодну карту Дніпропетровщини. Дякую всім за увагу. Пильнуйте себе і до зустрічі у четвер ввечері.